сучасна бізнес-освіта стала доступнішою. Уперше у Черкасах запрацювала школа малого і середнього підприємництва. Це спільний проект фонду «Кейфанд» Василя Хмельницького, Черкаської обласної державної адміністрації та Агенції регіонального розвитку. Першу школу відвідує 31 слухач. Вони пройшли жорсткий відбір. Надія планує створити свою онлайн-платформу. Там дизайнери і архітектори зможуть допомагати один одному в роботі. Школа МСП малого бізнесу створює дуже проактивне соціальне ком'юніті. Це ком'юніті потенційних існуючих бізнесменів, це майбутнє місто Черкаси і можливість отримати нові знання, нові знайомства, можливість надихнути свій бізнес для розвитку. Все складеться, я гарно тут все прослухав і через півроку у мене будуть конкуренти, то вже по цій назві мене будуть знати, що все. Так, Олександр жартома пояснює назву свого майбутнього міні-маркету – перший в місті. Каже, за два тижні навчання у школі став іншою людиною. У мене зовсім інші цінності, у мене зовсім інше бачення до роботи. Я повернувся мотивованою людиною. У мене не було мотивації, сьогодні я навчився себе мотивувати, досягати мети. Юлія планує відкрити готель побіля лісу без мобільного зв'язку. Приміщення вже підготувала. Однак перед відкриттям покращує знання у школі малого та середнього підприємництва. Наші клієнти – це сімейні пари, які бажають відпочити, та поодинокі туристи. Зрозуміла, що потрібно щось нове впроваджувати в діяльність нашого черкаського району, створювати нові бізнеси, тому що люди навіть іноді не розуміють, наскільки вони талановиті та здатні до чогось нового. Деякі факти з маркетингу та з того, як потрібно планувати, де шукати фінансування, я не мала навіть собі уяви, де це робити і як це робити. Дуже цікаві такі люди, які прийдуть і будуть говорити, що вони знають, яка технологія, яке обладнання треба. Програма навчання у школі малого середнього підприємництва передбачає інтенсивний курс про організацію і ведення бізнесу. Опісля продовж 3 тижнів слухачі працюватимуть над своїми бізнес-планами. Їх консультуватимуть викладачі школи. Наша філософія – це повне занурення, тому в нас є 10 днів інтенсивного навчання. Наші викладачі, які працюють в нашій школі, на сьогоднішній момент – це практики бізнесу, це люди, які зазвичай працюють в провідних бізнес-школах нашої країни, це люди, які мають власні бізнеси. Вони є дуже задіяними і дуже зануреними в процес, який відбувається в школі. Тут методика такого рівномірного поєднання теорії з практикою, коли презентації чергуються разом із роботою в малих групах, коли учасники – дорослі люди із різними рівнями освіти і з досвідом життя. Якісна бізнес-освіта є одним із пріоритетів стратегії розвитку малого та середнього підприємництва на Черкащині, пояснює заступник обласного керманича. Результатом має бути дійсно готовий проєкт і готовий бізнес-план, з яким вони в подальшому зможуть подаватись навіть на фінансування з кредитів чи з банків, якимось іншим чином отримувати кошти на свою ідею. У нас заплановано мінімум 2 школи в 2018 році. Подивимось по результатам, скільки буде заявок. Оскільки, як я вже казав, було більше 60 заявок, ми не змогли всіх включити. Фінансують першу школу малого та середнього підприємництва із обласного бюджету. Обласні владці хочуть кардинально змінити підприємницьке середовище на Черкащині, створити комфортну екосистему, в якій започатковуватимуть нові бізнеси та суттєво зростатимуть уже існуючі.